Знервованість, переляк, стрес. Знову спізнилась. Щось серце погано. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Одна із найчорніших ночей для російської авіації. Поки СБУ опрацьовувала дронами військовий аеродром у Морозовську, в ГУР зосередилися на литовищах Енгельса та Єйська. Про це повідомили джерела агенції РБК «Україна» в головному управлінні розвідки. На Енгельсі вдалося пошкодити щонайменше 3 стратегічних бомбардувальники Ту-95 МС. Близько десятка окупантів ліквідовані. Ймовірно, серед них могли бути і військові пілоти. У Єйську дрони вщент спалили 2 штурмовики Су-25. Вічного польоту можемо побажати ще 4 окупантам. Авіаційні експерти зазначають, що до переліку 3 уражених литовищ може додатися ще один ворожий аеродром. Я взагалі вважав, що сьогодні-завтра повинен був бути удар по Олені, тому що там в Олені зараз там накопичилась дуже велика кількість стратегічної авіації. Це ж все північне угрупування, там же Северодвінськ рядом, там же куча баз, це ж Північний флот, там вся ця авіація, яка там розвідує, літає, Балтика, це ж там дуже багато засобів ППО. Тому потрібно розробити таку операцію, знайти такі вікна, щоб вразити цю стратегічну авіацію на цьому маленькому аеродромі. Бавовна на ворожих литовищах – це не просто симетрична відповідь на російську агресію. Це критично важливий елемент на шляху виживання всієї України. Адже саме ці аеродроми і ці літаки використовуються для масованих повітряних атак. Зиму вдалося пройти малою кров'ю, але останні ракетні атаки у березні істотно зруйнували українську енергетику. Прем'єр-міністр каже про виведених із ладу 6 гігават потужностей усієї системи. Зруйновані 80% теплової генерації. Який вигляд мають основні цілі ворога? Великі українські електростанції. Це показали журналістам Associated Press. Ані точних локацій, ані детального характеру уражень очікувано не розголошують. Але це і не потрібно, зважаючи на масштаби пошкоджень. Оце все горіло. Люди, оператори, знаходились саме тут. От навіть їхні крісла, точніше те, що залишилося від крісла, отут вони сиділи. Отут знаходився оперативний персонал. Повітряних тривог може бути декілька на день. Да? Ми відключати і зупиняти блоки не можемо, коли повітряна тривога. Навіть якщо ми їх зупинимо, все рівно вони потребують уваги, постійної уваги оперативного персоналу. А тим паче, якщо блок працює. Тому тут знаходиться той мінімум оперативного персоналу, який необхідний для управління енергоблоком. Отака пасивна безпека, я думаю, що врятувала життя цьому оперативному персоналу. Що відбувається, коли на твоє робоче місце у відносно захищеному тилу десятками летять і крилаті, і балістичні ракети? Це знає Тарас, працівник електростанції, який перебував на робочій зміні під час масованої атаки 22 березня. Цей російський обстріл став одним із найбільш руйнівних за весь час повномасштабної війни. Без світла опинилися майже 2 мільйони українців. Декілька секунд вибухи, до 10 секунд задимленість, затемненість, вогонь, все паде на голову, дах паде, криша. Ще одного пораненого, він якраз вийшов, щоб там на блок треба було відкрити одну засувку, вийшов той момент невдалий, на жаль. Евакуйовували його. Звичайно, якби було небо прикрите, і спокійніше мені тут сидіти, і родині вдома. Олексій Пасак, 5 канал. 3000 FPV-дронів для ЗСУ закупить Литва. У цьому запевнила прем'єр-міністрка країни Інгріда Шимоніта під час зустрічі із українським колегою Денисом Шмигалем. Це дрони литовського виробництва. На закупівлю виділять понад 2 мільйони євро. Коли безпілотники будуть на фронті, передбачити складно. Втім, Литва обіцяє докласти зусиль, щоб доставити їх ще цього року. Загалом, від початку вторгнення Литва надала Україні допомоги на 1 мільярд євро. Половина із неї військова.
наголосила прем'єр-міністерка. Також Литва долучилася до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів для ЗСУ. На ці потреби Вільнюс спрямував 35 мільйонів євро. Членство в НАТО – це посилена безпека, але і посилені виклики для Швеції. Держава, що офіційно приєдналася до Альянсу у березні, укріплює острів Готланд. Цей важливий форпост країни у Балтійському морі тепер став важливим і у рамках НАТО, адже поряд кордони з Росією. Московські пропагандисти не раз згадували цей острів у плані нападу на західні держави. Тому Готланд вчаться посилено обороняти, а також розвивати як базу для захисту. Розлогіше у матеріалі Нонни Стефанової. 330 кілометрів відділяє шведський острів Готланд від російського кордону міста Калінінград. Поруч із ним військово-морська база Балтійського флоту країни-терористки. Російські агресори малюють Готланд на потенційних планах розширення своєї кривавої імперії. Узнают о том, что Россия объявила бесполетную зону радиусом 400 километров вокруг острова Готланд. Все Балтийское море находится под прицелом российских бастионов. Але зробити це нападникам з Росії буде не так просто. Відколи Швеція приєдналася до НАТО, Готланд став ключовим для оборони не лише Швеції, але й усіх країн Балтійського регіону. На острові зможе перебувати й іноземний контингент союзників і військова техніка. А отже, Готланд, де і раніше розташовувались війська, тепер посилено укріплятимуть і охоронятимуть. Острів важливий і в національному шведському контексті, адже це був найвіддаленіший східний форпост Швеції на Балтійському морі. Але тепер зі вступом до НАТО особливо знаковою є його позиція всередині Балтійського моря. І ми маємо можливість у контексті роботи Альянсу використовувати цей острів як відправну точку для протиповітряної і для військово-морської оборони у майбутньому. Цей армієць служив на Готланді і раніше. Військова база тут існувала ще за часів Холодної війни під час протистояння демократичного Заходу і тоталітарного СРСР. Коли Союз розпався, військову присутність тут поступово скорочували. Але у 2014 році Росія окупувала український півострів Крим. Тоді у Стокгольмі зрозуміли, шведський острів Готланд треба захищати. І військову присутність знову почали збільшувати. Існує, можна сказати, загроза з боку Росії, військова загроза. Путін думає про подальше розширення. Він бачить свою країну як головну силу на Сході. Є відчуття небезпеки, адже ми перебуваємо у центрі. Але поки у нас є поліція, військові, я думаю, що тут не важко жити. Готланд, розташований між кількома державами, дає змогу тримати оборону Балтійського моря і на воді, і в повітрі. Щоб простір країн НАТО не порушив жоден зловмисник. Сюди приїжджають не лише досвідчені військові, але й призовники для вишколу, щоб потім захищати Готланд, Швецію і НАТО. Швеція приєдналася до Альянсу 7 березня, і ці призовники – перші, які проходять навчання уже як армія країни НАТО. Все добре, дуже добре. Зрозуміло, що ситуація загострена, ставки досить високі, і ми маємо багато чого навчитися. Трохи помітно, що ми приєдналися до НАТО, але я не думаю, що це помітно у всьому. Все відчувається гостріше, реальніше. Я відчуваю, що дуже важливо бути тут, на Готланді. Люди говорять про цей острів як про певну географічну точку, зокрема і коли йдеться про оборону. І тому ще цікавіше бути тут і бути частиною цього. Дуже багато інформації, яку потрібно засвоїти. Все доводиться вивчати з нуля. Все, чого ти навчився в цивільному житті, доводиться переробляти у військовому. Як ти ходиш, як розмовляєш, як єси, все доводиться вчити заново, навіть як переходити дорогу. Готландський полк налічує 370 військових. У 90-х до розформування тут було майже 25 тисяч вояків. І зараз, коли острів став стратегічно важливим для оборони НАТО, контингент знову збільшуватиметься. Нонна Стефанова, 5 канал.
Ізраїль закрив майже 3 десятки посольств по усьому світу через загрозу з боку Ірану. Про це повідомляє мовник Sky News Arabia. Частково це підтверджують і ізраїльські джерела. Дипломатам надають екстрені рекомендації, радять найближчими днями не виходити на робочі місця. Ізраїль в очікуванні іранської агресії. Про неї союзника попереджала Центральне розвідувальне управління США. Припускали, що Тегеран здійснить масовану ракетну атаку, випустить крилаті ракети та дрони. Удару можуть завдати протягом 2 діб. Напередодні про це писало видання Vox News. Наймовірніше, це буде відповіддю на ракетну атаку по дипломатичному кварталу Дамаска. Тоді удар припав на територію поблизу іранського посольства. Прилеглу на дипломатичну резиденцію знищило повністю. Під завалами виявили 11 тіл. Серед них 2 іранські бригадні генерали та ще зо півдесятка офіцерів корпусу вартових ісламської революції. Тегеран поклав відповідальність на Ізраїль. У Тель-Авіві не коментують. Лідер Ірану пообіцяв не залишити цю операцію без відповіді. Алі Хаменеї запевнив, змусить євреїв пошкодувати. Весна виборів без виборів. Наприкінці березня цього року мали б відбутися чергові вибори президента. Але через воєнний стан обирати главу держави українці не зможуть. Так само, як і не переобрали парламент восени торік. Бо змінювати владу під час особливого стану в державі Конституція не дозволяє. Аналітики пропускають, воєнний стан в Україні, який розпочався у лютому 2022-го, може тривати ще не 1 рік. Чи є шанс змінити керівництво держави раніше? Та що може пришвидшити вибори? І чи потрібно це нині взагалі? З'ясовувала Марта Шакула. Де я бачу через 5 років Україну, я вже казав, що я йду на 1 термін, і через 5 років буде інший президент. У березні 2019-го президентом України став Володимир Зеленський. У травні цьогоріч його каденція мала б закінчитися, а 2024-й мав стати роком виборів нового глави держави. Але на 3-й рік президентства Зеленського Росія розпочала повномасштабну війну. Президент запровадив воєнний стан, під час якого змінювати владу у державі зась, каже Конституція. З цієї ж причини непереобраним залишився і парламент. Народних депутатів мали б обирати ще минулої осені. Зайняти всіх свої місця, переходимо до голосування. Про ймовірні вибори президента неофіційно говорили торік. Про них писали українські і західні ЗМІ. Навіть називали потенційного опонента чинному гаранту. Листопада-грудня минулого року, коли був достатньо чіткий сценарій щодо проведення президентських виборів, відповідно до рейтингів, до довіри, я думаю, що саме такий сценарій планувався. Саме тому могли провести вибори в обхід Конституції. Так, це можливо. Це можливо, і механізмів за порушення основного закону, чітких механізмів не передбачено. Тому я не здивуюсь, якщо тема виборів знову може реанімуватись, якщо в когось будуть кращі рейтинги, хтось буде мислити в категорії політичних вигод. Але до кінця року розмови стихли, а в інтерв'ю телеканалу Fox News Володимир Зеленський впевнено заявив, якби вибори і відбулися, то він би переміг на них. Вибори – це ж не тільки процедура, яка завершується днем голосування. Найцікавіше починається потім. Там формується нова структура влади. Якщо, наприклад, це парламент, там нова коаліція. Обирається спікер, там призначається кабінет міністрів і так далі. Під час війни на це практично немає часу, і це не можна зробити нормально з необхідними консультаціями, дискусіями і так далі. Тому в даній ситуації станом на сьогодні, і це підтверджують, до речі, результати останніх соціологічних опитувань, вибори вони для України явно не на часі, і вони можуть принести більше мінусів ніж плюсів. Бо велика війна і вибори речі несумісні, кажуть експерти. По-перше, це забороняє Конституція і закон. По-друге, під час воєнного стану неможливо дотриматися усіх норм виборчого права. І основне, результати виборів, чи то парламентських, чи президентських, навряд чи будуть визнані міжнародною спільнотою. Дуже багато громадян знаходяться за кордоном. Ми маємо проблему з голосуванням людей, які зараз на передовій. Але ще більш важливо,
стосовно наших збройних сил, наших воїнів, є проблема в реалізації пасивного виборчого права. Тобто ці кандидати, вони не будуть мати можливості балотуватися, не будуть мати можливості проводити виборчу кампанію. Є багато інших технічних проблем, пов'язані з безпекою виборів, безпекою виборців. Я думаю, всі ми розуміємо, що якщо наші вибори будуть відбуватися в умовах воєнного стану, то в цей день виборів буде дуже багато ракетних обстрілів. Крім того, є проблема з тим, що наш державний реєстр виборців фактично від початку повномасштабного вторгнення не працює. А як голосувати українцям на тимчасово окупованих територіях та нині звільнених від росіян населених пунктах – теж питання. Тому до завершення воєнного стану переобрати владу найімовірніше українці шансів не мають. А особливий стан парламент може продовжити і після закінчення бойових дій. Українці не ведуть бойові дії, росіяни не ведуть бойові дії. От десь так завмерло, так як є на якомусь етапі, і просто нічого якби не відбувається. Тобто ні миру, ні війни. Гіпотетично можна в такому разі не продовжувати дію воєнного стану. Час достатній для того, аби відновити і роботу реєстру виборців, і взагалі відновити всю інфраструктуру виборчу повноцінно, щоб все запрацювало, потрібно щонайменше 6 місяців. Крапку в історії з виборами має поставити Конституційний суд України, кажуть експерти, бо влада вічною бути не може. Для Конституційного суду України має бути дуже серйозним таким викликом. І дуже тут тонка матерія в тому, щоб знайти ось цей баланс. З одного боку між принципом безперервності державної влади, з другого боку між гарантіями і запобіжниками щодо узурпації державної влади. От щоб цього не було. Звісно, ми не знаємо, скільки триватиме повномасштабна війна Росії проти України, скільки це ще може потягнути за собою місяців, років. Пришвидшити вибори можуть форс-мажорні обставини. Наприклад, через парламентську кризу Верховна Рада не зможе виконувати свої функції, або президент сам піде у відставку. Тому, кажуть аналітики, державі не варто відкидати питання майбутніх виборів на колись, а вже нині думати, як їх провести за рік чи за два. Якщо війна перейде, наприклад, в наступний рік, я думаю, що нам прийдеться почати дискусію про певні елементи виборчого процесу. Влада перебувати там 2-3 роки більше встановленого терміну, вона не зможе. Це дуже вже буде тоді погано і в принципі для суспільства. І повірте, ми побачимо і в наступному році зміну відразу громадської думки. Вона почне більше схилятися до того, що треба все ж таки якось владу оновити, привести там нових людей, подивитися, на що вони зможуть вплинути. За даними соціологічної групи «Рейтинг», більшість українців не підтримують проведення виборів під час війни. Ні президентських, ні парламентських, ні місцевих. Марта Шикула, 5 канал. Друга річниця звільнення Чернігівщини. До області завітав президент із робочим візитом. Державними відзнаками Володимир Зеленський урочисто нагородив військовослужбовців Збройних сил, Нацгвардії, прикордонників, медиків та волонтерів – всіх, хто брав участь у звільненні регіону. Зараз там активно зводять фортифікаційні споруди, будують 3 лінії рубежів оборони. Про загальну ситуацію доповідали керівники області. Володимир Зеленський анонсував додаткову підтримку для підприємців Чернігівщини. Уряд планує виділити понад 1 мільярд гривень для підвищення економіки регіону. Заслухав доповіді військового та безпекового керівництва області, питання оборони, знищення російських ДРГ, протидія обстрілам. У всіх прикордонних районах проблематика однакова, постійні російські знущання, обстріли, терор. На 15 тисяч мешканців прикордонних громад Чернігівщини, які зазнають постійних таких ударів з Росії, терористи випустили 15 тисяч снарядів за минулий рік. Провів координаційну нараду щодо Чернігової області, багато соціальних питань по відновленню.